Пожежу в Балаклії загасили, вибухи припинилися. Один загиблий, троє постраждалих. Масштабна ДТП у Дніпрі. Золотовалютні резерви України зросли на 229 мільйонів доларів. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. Добрий вечір. Отже, вибухи у Балаклії таки припинилися. Пожежу на території складу боєприпасів ліквідовано. Місцеві мешканці у безпеці. Цього разу минулося без жертв і руйнувань. А от чому ж спалахнув вогонь? Про це у сюжеті Ірини Баглай. Пожежа локалізована, вибухи вщухли. Ще вранці на території 65-го ракетно-артилерійського арсеналу у Балаклеї, де зберігаються боєприпаси, військовим і рятувальникам довелось гасити вогонь. Із неба, протипожежною авіацією і наземним способом, із вогнеборних танків і пожежних автомобілів. Наразі лишилося два осередки. Працює і військова техніка, і техніка Державної служби надзвичайних ситуацій. У Міністерстві оборони констатували, загрози життю мирного населення немає. На самій же території під час пожежі ніхто не постраждав. Версії займання розглядають кілька. Перша – загорання сухої трави на ділянці технічної території, що не була очищена від вибуху небезпечних предметів. Чи це було від танка, як від вихлопної труби, чи це було як від того, що ми кажемо, що танк наїхав на звичайний пучок пороху, який лежав в траві. Територія, де сталася пожежа, технічна, наголошують у Міноборони. Там немає складів боєприпасів. Більшу частину площі розмінували ще минулого року. Лишилося 30%. Там і спалахнув вогонь. 28 грудня в зв'язку з початком зимового періоду, заморозками, снігопадами та зміркувань безпеки було прийнято рішення щодо роботи по розмінуванню місцевості були призупинено до настання сприятливих погодних умов. Протипожежний танк, як розповіли військові, рухався у складі груп для розмінування нерозірваних снарядів за маршрутом, де не мало бути жодної зброї. Маршрути по технічній території вони були ще прокладені в 2017 році. І на сьогоднішній день, скажімо так, маршрути зачищені. Ті, хто пережили весну 2017 року, коли навколо все спалахувало і вибухало, готувалися до найгіршого. Думала, що воно постріляє так і все. А воно сильніше і сильніше. Три часа ночі як сорвалося. Близькість населених пунктів до складів боєприпасів – головна проблема, кажуть військові. Та глобальне вирішення її перенесення чи будівництво нових арсеналів подалі від міст і сіл практично нереальне. Тож, в першу чергу, як тільки з'являється загроза, людям надають можливість евакуюватись, забезпечують транспортом. Також цього року з держбюджету на програму удосконалення складів виділено 500 мільйонів гривень. Цей фінансовий ресурс розподілено в першу чергу для будівництва заглиблених обсипних сховищ, для безпечного зберігання боєзапасу. В цьому році сплановано побудувати 15 таких обсипних сховищ на трьох найбільших арсеналах. Крім того, більшу частину боєприпасів із складів у Балаклії вивезли у тимчасові місця зберігання подалі від поселень мирних мешканців. Ірина Баглай, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Бойовики на Донбасі продовжують порушувати режим тиші на всіх напрямах. 55 ворожих обстрілів, майже третина з них на Луганському напрямку. Там найманці гатили по українських позиціях із заборонених Мінську мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Ну, а по захисниках Луганського ворог вів вогонь із зенітної установки. На Луганському напрямку бойовики окупаційних адміністрацій Російської Федерації випустили близько 60 мін з мінометів калібрів 120 мм та понад 80 з мінометів калібрів 82 мм. По захисникам Луганського зафіксовано обстріл із зенітної установки ЗУ-23-2. На Донеччині бойовики прицільно обстріляли українських військових 36 разів. Вогонь вели із гранатометів, стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. А поблизу Пісків, Кам'янки і Талаківки найманці випустили по опорних пунктах Збройних сил України кілька мін 82-го калібру. Ігор Левинок, докладніше. З зенітки стріляли, з бехи стріляли, з пулеметів, з утьовса. І це тільки сьогодні на світанку. Морські піхотинці на передовій під Маріуполем розповідають, війна триває як за графіком. Як тільки сутеніє з боку ворога, починаються виходи. На армійському сленгу це обстріл. Коли бійці чують постріли найманців, тоді хлопці самі беруться за зброю. Давали відповідь.
Чого сюди тільки не прилітало. Морпіхи назбирали вже цілу колекцію смертоносного залізяча. Незважаючи на домовленості і перемир'я, окупанти застосовують увесь наявний арсенал. Довколишнє поле вже переорене снарядами. Оце все зібрано за період, коли було перемир'я великоднє. Там птури, СПГ, Беха, Гради. Оце все вони нас так вітали. Морпіхи добряче окопалися, але й земля не завжди рятує, коли ворожі осколки сиплються просто з неба. Супротивник часто застосовує розривні набої. Позавчора двойка дуже нас хорошо по нам стріляла, тут по посадці рвалося. А в повітрі розривається, ну дуже така неприємна річ. Якщо попадає в людину, то людину роздіває, можна сказати, догола. Шкуру зриває, м'ясо вириває. Від ворожих обстрілів потерпає й мирне населення. Канонаду нерідко чути навіть в Маріуполі. Це населені пункти водяни, в основному вони працюють по місцевим, що ми неодноразово фіксували на минулому тижні, крайні дні. Не соромляться працювати вже і за світлої пори доби. От міномети були застосовані в 120, 82 були застосовані близько обідньої пори. Окрім збройних провокацій, супротивник вдається й до інформаційних. Днями бойовики розповсюдили брехню, ніби українським морпіхам нічим воювати. Сектор М не перевозять боєприпаси. Ну так, голосом через рот доповідаємо, що сектор М вже півтора року як не існує. Це по-перше. По-друге, командування нашої військової частини цілком запевняє, що ми забезпечені матеріально, технічно готові дати відсіч окупанту. Ні, то у нас нормально. Нормально. Ну, треба буде в ломі. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». НАТО не посилювало би свою присутність на Східному та Південному фронтах, флангах, вибачте, якби не російська агресія. Про це заявив керівник військового комітету Північно-Атлантичного альянсу Петер Павел на міжнародній конференції зі стратегічних комунікацій альянсу. За його словами, уторгнувшись до Придністров'я, Грузії та України, Росія знехтувала всіма міжнародними стандартами. Павел вважає, що Москва намагається змінити світовий порядок, заснований на принципах ліберальної демократії, і використовує для цього пропаганду у ЗМІ та соцмережах. Посилити світовий тиск на Москву закликав Лондон. Свою позицію британський уряд пропагуватиме на самітах Великої Сімки, Великої Двадцятки, НАТО та Євросоюзу. Про це з посиланням на власні джерела у Міністерстві закордонних справ сповістило видання «Гардіан». Дипломати Великої Британії вже нібито підготували стратегію боротьби з російською інформаційною агресією і тепер шукають союзників для тиску на Москву, зокрема, йдеться в статті. Ну, а крім того, Лондон пропонує переглянути традиційний дипломатичний діалог із Кремлем, де відхрещуються від отруєння Скрипаля і застосування хімічної зброї у Сирії. Сполучені Штати скоротять свій військовий контингент у Південній Кореї. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». У статті, зокрема, зазначають, що президент Дональд Трамп нібито вже доручив Пентагону підготувати варіанти виведення американських військових із Корейського півострова. Причина такого кроку – підписання мирної угоди між Південною та Північною Кореями. Утім, чи йдеться про весь контингент, чи лише про його часткове скорочення, наразі невідомо. Нині у Південній Кореї дислокуються понад 23 тисячі американських вояків. І водночас у Сеулі не підтвердили інформацію про виведення військ Сполучених Штатів. В адміністрації південно-корейського президента з посиланням на власні джерела у Білому домі заявили, що Трамп взагалі не має наміру виводити свій контингент із півострова. Міжнародні резерви України зросли на 229 мільйонів доларів і становлять 18 мільярдів 421 мільйон. Про це повідомила прес-служба Нацбанку. Відзначається, що головним джерелом поповнення резервів протягом квітня, як і в попередні місяці, була купівля Нацбанком валюти, яку продавали на міжбанківському ринку. Очевидно, на це вплинуло і зростання експорту українських товарів. Так лише з Євросоюзом від початку року українці наторгували на понад 4 мільярди доларів. За інформацією НБУ, свою продукцію України Європейського Союзу експортують понад 14 тисяч вітчизняних компаній.
В українських селах заборонили зводити багатоповерхівки, виключно садибна забудова. Про це повідомило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Будівництво багатоповерхових споруд дозволено лише у випадку, якщо кількість населення понад 1000 осіб. І навіть тоді будинки мають бути не вище 12 метрів і мати не більше 4 поверхів. У селищах міського типу тільки 5-поверхівки. 9-поверхові коробки, до яких українці призвичаїлися за радянських часів, дозволено будувати у містах із чисельністю населення до 50 тисяч. Ну, а якщо ж вам поталанило жити у великому місті, сподіватися, годі нові багатоквартирні монстри надалі прикрашатимуть навколишні краєвиди. 5-поверхівка на 60 квартир у місті Тальне на Черкащині загрожує залишити своїх мешканців взагалі без житла. І добре, якщо живими і здоровими. На 30-му році існування будівля радянських часів почала руйнуватися. Минулого тижня над двома під'їздами будинку обвалився дах і технічний поверх. Що робити мешканцям і що обіцяє місцева влада, знає Станіслав Кухарчук. Уже тиждень цей імпровізований захист прикриває жильців та перехожих від падіння цегли. Микола Володимирович веде нас на дах відносно нової 5-поверхівки. Її здали в експлуатацію наприкінці 80-х. Картина жахає. Над двома під'їздами завалились бетонні перекриття. Добре, що ніхто там вже нагородив нас. Добре, що там з людей нікого не було. Думаю, може, машина десь зірвала на газу, чи що, як бабах. Коли я через вікно бачу кирпичів. Ризикуючи опинитися під брилою бетону, Микола Щур показує, на чому саме трималася покрівля будинку. Ось видно, як цегляні опори розходяться під вагою плит. Чоловік упевнений, це лише початок. Незабаром може завалитися дах і над іншими під'їздами. Якщо нічого не робити, і цей піде під'їзд теж. Ну, хіба що робить? Хіба це годиться? Тут у нас буде сплошна стіна. З верхніх поверхів люди почали потихеньку відселятись. Товариш Віталія забрав родину та подався у село. Жити у квартирі нереально. Під час дощів вода постійно заливає приміщення. До того ж, вологість безперервно розмиває цеглу, яка стараннями будівельників більше схожа на суміш глини з піском. Це такий дом, що може рухнути в будь-який час, я не знаю. Через загрозу обвалу у будинку вже відключили газ. Місцеві чиновники рекомендують в будь-якому разі мешканцям аварійних під'їздів переїхати. Для них мерія забронювала номери у готелі, але людям довелося повернутися у свої квартири. Вони пропонували, що кому край немає де жити, то вони можуть предоставити тимчасове жильо. А їсти де там варити тому готелі? Будинок зводили як кооперативний. На балансі міста він не стоїть, каже голова Тального. Але влада готова допомагати. Оплатити експертизу, виділити частину суми на ремонт даху. Коштів в міському бюджеті, ви мене вибачте, 60 квартир. Це велика сума, це місцевий бюджет не потягне. Тим більше, що це приватна власність. Чи доведеться відселяти усіх мешканців, у мерії поки що казати не беруться. Наприкінці тижня мають приїхати експерти зі столиці. Від їхніх висновків і буде залежати подальша доля і будинку, і його мешканців. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Необережність водія призвела сьогодні вранці до масштабної аварії за участі 15 авто у Дніпрі. ДТП сталося близько 10-ї ранку. Одна людина загинула, троє постраждали, і 14 автівок перетворилися на брухт. На місці моторошної аварії побували наші кореспонденти. Година пік, рух транспорту доволі жвавий. Камера відеонагляду зафіксувала момент, коли саме вантажівка на великій швидкості влітає у перші дві автівки. Фура спускається по вулиці Космічній, однак перед перехрестям не зупиняється. На великій швидкості збиває бусик. Той відлітає у стовп. Водій загинув на місці. А от водієві Міцубісі пощастило. За кілька секунд після аварії чоловік вийшов із машини. Що сталося, Юрій Чабан збагнув не одразу. Там стояли машини на світофорі, і він їх об'їжджав. А тут вже він не справився просто з рулевим управлінням. Він вже не зміг вивернути. А тут стояв я. А та машина, я не зрозумів, як оказалася. Вона або за мною стояла, ота розбита. Я не знаю. І він мене ось це ударив. Фура далі виїжджає на парковку біля супермаркета. Автівка розлітається у різні боки, наче кеглі. Смертоносну вантажівку зупиняють лише бетонні плити. Коли він вже спригивав та тебе, скорость была километров 60. Когда он спрыгивал, я уже тогда отскочил. Не было скрежета, просто разлетались машины, тормозов уже не было.
Поэтому был сильный удар уже здесь, где плиты. За лічені секунди шалена фура забрала життя одного чоловіка. Ще троє дістали травми. 14 автівок перетворилися на металобрухт. Рятувальники заливають усе піною, аби уникнути більшої трагедії. Опасність в тому, що 12 автомобілів всі з різним видом топлива. Тобто є і дизель топлива, бензин і газ в тому числі. Тобто при такій температурі малейша іскра при виконанні аварійно-спасательних робіт може призвести в дальнейшому возгоранню всіх автомобілів. Більшість водіїв потрощених машин на момент аварії були у супермаркеті. Дим такий, і пилі, і дим, і машина вже вискочила, машина лежала. За попередньою інформацією правоохоронців, у вантажівки відмовили гальма. Водитель груженого автотранспорта пытался маневрировать и избежать столкновения, у него этого не удалось. Возможно, повторяю, возможно, отказали тормоза, но это будет установлено в ходе целого ряда экспертиз. Фура перевозила металеві труби і була перевантажена на 7 тонн. Через що саме відмовили гальма? Завищену вагу чи технічні несправності? З'ясовують слідчі. Водія вантажівки доправили до лікарні. Говорити із журналістами чоловік відмовляється. Водієві вантажівки 62 роки і сьогодні у нього день народження. Чи почав він святкувати від самого ранку, покаже експертиза. Поліція відкрила кримінальне провадження, порушення правил дорожнього руху. Винуватця від ДТП загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Медалюк, Євген Конецов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. А тим часом у Дніпропетровській області, у Нікополі, місцеві депутати влаштували стрілянину. Під час засідання міськради громадські активісти, які були присутні в залі, виступили з закликами змінити владу. Мер міста оголосив перерву, спробував залишити залу, але його не випускали. Почалася штовханина, в результаті якої мера облили зеленкою, а одному з депутатів на голову вдягли пакет із кефіром. А після цього у приміщенні пролунали два постріли. За словами очевидців, зброю застосував якраз потерпілий депутат. Кулі нікому не зашкодили, залишивши тільки сліди у стіні та стелі. Чергова екологічна проблема виникла на Запоріжжі. Там просто неба чекають на утилізацію кілька тисяч старих люмінесцентних ламп, які містять ртуть. Проблема у тім, що утилізувати небезпечні пристрої немає кому. Тож ті залишаються на звалищі і становлять загрозу для довкілля та людей. Чому зволікають чиновники, поцікавилися наші кореспонденти. Звалище отруйних ламп поблизу села Георгіївське, що у 20 кілометрах від Запоріжжя, випадково побачили місцеві. І перше, що зробили, викликали поліцію. Приїздила поліція, зафіксувала факт. Оці стрічки, ви бачите, це працівники поліції зробили. Але ми бачимо, що за тиждень на краще нічого не змінилося, змінилося тільки найгірше. Якщо спочатку лампи лежали неушкодженими, то зараз більшість потрощені. Я думаю, що тут, після того, як вже вибросили, могли бити діти, вони лопаються з характерним хлопком. Дітям це може бути цікаво, відповідно. Відповідно, діти могли теж надихатися всім цим, не розуміє, що відбувається. Небезпечні не самі лампи, а їхній вміст, кажуть активісти. Скляні колби заповнені парами ртуті. І якщо їх розбити, отруйна речовина може зашкодити не лише навколишнім полям, а й людям. Пари ртуті мають властивість накопичуватися в організмі. Та чиновників це не надто турбує. Ось ця територія з цими лампами, вона знаходиться трохи далі від села. Тобто вона не йде у підпорядкуванні якраз селищних, ну, селища або громад. Тобто вони сказали нам звертатись у Вільнянську адміністрацію. Туди ж порадили звернутися і в екологічні інспекції. Вони сказали, що тут близько 3000 ртуть місних ламп. І вони зобов'язали Вільнянську районну адміністрацію це прибрати. Ми теж пішли у Вільнянську райадміністрацію. Там від звалища відхрещуються. Все-таки ми схиляємося до думки, що відповідно до закону про відходи, це відноситься безпосередньо до компетенції органів місцевого самоврядування. Тобто саме сільська рада, так? Так. Активісти і самі готові прибрати ламповий смітник, та не знають, як усе потім утилізувати. Ну так, а давайте ми тоді за владу зайдемо в їх кабінети і будемо там щось робити, керувати, правда? Або поліція піде на відпустку, а ми будемо замість їх робити їх працю, так? Наразі, поки чиновники вирішують, кому і яким коштом прибрати несанкціоноване звалище, поліція розшукує зловмисників. Таку кількість ламп не могли викинути прості селяни. Тож винуватців шукатимуть, найімовірніше, серед підприємців. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область.
Незвичайна травнева спека у столичному регіоні змусила киян відкрити цьогорічний купальний сезон раніше, ніж зазвичай. Втім, офіційно пляжі у столиці ще на реконструкції. Коли ж завершиться підготовка та де найкраще буде відпочивати цього року, про це далі в сюжеті. У Києві розпочався купальний сезон. І хоча офіційне відкриття міських пляжів заплановане на кінець травня, через літню спеку кияни вирішили не чекати. Під звуки болгарки та екскаваторів. Так нині засмагають жителі столиці. Вони кажуть, попри усі незручності, час для відпочинку на пляжах зараз найкращий. Плюси в тому, що менше народу, сонце світить, річка чиста насправді. Техніка зараз заважає, але я рахую, що вона потрібна, тобто йде реконструкція пляжа. Столичні комунальники не були готовими до різкого потепління, але процес підготовки пляжів до відкриття сезону триває. З території пляжу Венеція у гідропарку прибрали мафи з пиріжками і напоями. Тепер на їх місці пішохідна доріжка та вежі для рятівників лайфгардів. Взявши за опит майамські пляжі, ми зробили дві зони. Це пляжна зона, де зараз працює техніка, а також зона для відпочинку та для прогулянок. Повністю оновлена вся інфраструктура. Це оновлені душові кабінки, питні фонтанчики, роздягальні, лавочки. Кількість столичних пляжів цьогоріч планують збільшити. Їх буде аж 13 замість 11. 7 з яких претендують на міжнародну екологічну нагороду «Блакитний прапор». Її отримують, якщо зона відпочинку відповідає усім критеріям чистоти та безпеки. До відкриття сезону готується і пляжний патруль. Навчання рятувальників триває вже кілька тижнів. І хоча команда з лайфгардів ще не сформована, інструктори кажуть, вона буде неординарною та надійною. 15 травня вже лайфгарди виходять на пости. У нас є 14-річні лайфсейвери, як волонтери. Є 56-річні, так, дідусі, які здали тести, здали співбесіду. На даний час проходять курс навчання. Проби води, запевняють комунальники, у спеціальних лабораторіях роблять щотижня. Але оприлюднять результати лише тоді, коли температура у Дніпрі сягне позначки у 18 градусів. До офіційного відкриття пляжів у Києві залишилось ще 2 тижні. Втім, якщо вода у Дніпрі прогріється як слід швидше, відкрити їх можуть і раніше. Іванна Ілліна, Володимир Семченко, новини телеканал Інтер. Далі повідомлення з-за кордону. Трагедія у Китаї у провінції Фуцзянь. Це на сході країни. Під час будівництва обвалилася триповерхова споруда цементного заводу. Один будівельник загинув, 14 робітників удалося врятувати. З-під завалів їм уже надали медичну допомогу. І щонайменше 3 будівельників досі перебувають під уламками, тож рятувальні бригади продовжують працювати. А причини аварії наразі з'ясовують. І про інші надзвичайні події в світі у нашому короткому огляді. На Гаваях триває виверження вулкана Кілауеа. Вулканічна лава вже досягла містечка Лейлані Естейтс. Оголошено термінову евакуацію. Свої домівки змушені покинути майже 2000 жителів. Аби розмістити людей, американський Червоний Хрест відкрив кілька притулків. Для допомоги в евакуації і гарантування безпеки губернатор штату залучив Національну гвардію. В Гавайській вулканічній обсерваторії закликали місцевих залишатися пильними, адже лава може вийти на поверхню у будь-якій області островів. Подекуди унаслідок збільшення температури ґрунту через виверження вулкана потріскався асфальт на дорогах. Потужний буревій пронісся американським штатом Техас. У містечку Вінтор стихія позривала чимало дахів будинків. Серед іншого постраждала місцева школа. Там вітром зірвало покрівлю спортзалу. У мерії підраховують, у скільки обійдеться ремонт. Про постраждалих не повідомляють. Тим часом синоптики попередили, зливи з грозами та торнадо, окрім Техасу, загрожують іншим штатам – Оклахомі, Арканзасу, Айові та Вісконсину. Стихія може зачепити понад 24 мільйони американців. У Новій Зеландії на одному з фермерських господарств розійшлася земля. Величезне провалля завдовжки 200 метрів відкрило оку цілий вулканічний кратер. За словами фахівців, йому щонайменше 60 тисяч років. Припускають, що земля тріснула унаслідок серії нещодавніх невеличких землетрусів, а також через зливу, що пройшла напередодні. У тамтешньому районі лише за добу пролилося майже 1,5 метра опадів. Жертвами потужного буревію в Індії стали вже 142 людини. З них 21 загинула від удару блискавки на півдні країни. Піщана буря, яка атакувала західну і північну частини країни ще 2 дні тому, не вщухає й досі. Рятувальники та комунальні служби намагаються відновити електропостачання і розчистити дороги від повалених дерев. Влада закликає людей за можливості залишатись удома. У найближчі дні зберігається ризик формування нових піщаних бур.
Картина Пабло Пікассо «Моряк» піде з молотка. Стартова ціна лота – 70 мільйонів доларів. Торги аукціонного дому «Крістіс» відбудуться у Нью-Йорку вже 15 травня. Картина має всі шанси увійти до п'ятірки найдорожчих робіт іспанського художника. Пікассо намалював «Моряка» 1943 року. Мистецтвознавці вважають цю роботу автопортретом, у якому художник зміг передати смуток тяжких часів Другої світової. Окрім Пікассо, на весняних торгах представлять роботи Казиміра Малевича та ще сотні імпресіоністів та модерністів. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами. Гарних вихідних!